урочистість Різдва Христового у Львівській митрополичій базиліці. 25 грудня урочистості з нагоди Різдва Христового у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії очолив архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні із настоятелем парафії отцем прилатом Яном Ніклем та його вікаріями. Урочисту месу відправили в інтенції справедливого миру для України. Після різдвяної святої меси вже традиційно відбувся концерт колядок у виконанні хору імені святого Івана Павла II митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії. То єст бов'єм тяло моє, челка честі хвала. Але повіц тільки слово, а бенже уздравлена душа моя. Ojciec i Syn i Duch Święty.